І ми є мешканці, от я того будинку є мешканець. У мене була така невеличка травма пальця цього. Я була обірвала машиною, дверками, і лікар казав, треба його відрізати. Але ще попробую вам пришити. Це є цей палець. І коли після такої невеличкої операції мені пришили цей палець, і дуже було незручно, бо він був у мене таким, якби, гачечком. Я його вирівняла, і по цей час мені виріс ніготь, і він в мене випрямився. І лікар, хірург, який мені його пришив, каже, невже це він? І Бог помагає всім.